Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і Кирило Огданський. І сьогодні ми говоримо про те, як впливає коронавірус, як впливають різні процеси, які відбуваються в нашій країні, і не тільки в нашій країні, на курс долара та на економіку України. Доброго дня, пане Кириле. Доброго дня, пані. Розповідайте, я бачу, от проходиш повз обмінники і долар там з кожною годиною то вище, то нижче, то нижче, то вище. Ну, от останні пару днів вище стає. З чим це пов'язано і що відбувається? Ну, я завжди кажу про те, що долар – це звичайний товар, за яким у нас люди завжди, коли виникає якась паніка або якесь недорозуміння, стоять величезні черги і бажають його придбати. Але на сьогодні є дещо специфічна ситуація, пов'язана з карантинним станом економіки і з карантинним станом країни в цілому. І тому до тих людей, які активно скупають долари, у мене є одне велике запитання. Як ви за них будете придбати в межах обмеженого пересування, в межах України, якісь товари та послуги? І тому, я думаю, якась частина людей, які зараз стоять в черзі або планують піти стати в чергу, вона дійсно задумається, навіщо їй потрібні долари, коли ви нікуди не можете поїхати, до вас ніхто не може приїхати, а всі магазини і всі центри, які ще залишились працювати в нашій країні, відповідно реалізують свою продукцію за національну валюту, за гривню. Друге питання пов'язане з тим, а з чого ви вирішили, що долар більш... як так правильно сказати, в сучасних умовах епідеміологічно стабільна валюта по відношенню до гривні. Люди, які стоять в черзі, я думаю, вони не завжди аналізують економічну інформацію, а слідкують за політологами, економістами, експертами з спортивних галузей, які пишуть певну інформацію в якихось блогах, в соціальних мережах, або сусідка подзвонила і сказала, що гречка завершується, але ціна вже по 30 гривень, завтра буде по 40, і ми побігли і купили собі ще ту гречку. Зараз у соціальних мережах дуже багато шуткують з цього приводу. Наприклад, що в мене ще залишилась ціль з минулого кінця світу 2000 року. Так само можна бачити дуже багато сюжетів, пов'язаних з тим, як люди стоять в величезних чергах не лише в Україні, а в різних країнах світу. І тому я хочу сказати, що жодна людина, жоден економіст в світі не може сказати, яка валюта після завершення карантину в Україні або взагалі після завершення, я вважаю, можна так сказати, всесвітнього карантину буде більш стабільною по відношенню до іншої валюти. Тому що на сьогодні ми бачимо не медичні наслідки медичного процесу. Тобто є певна процедура, є захворювання, яке в своїй суті несе загрозу не людям, тому що смертних випадків не так багато від цього захворювання. І захворювання не викликано якимись складними, дуже складними ускладненнями, тобто вірогідність отримання якихось дуже серйозних наслідків від цього захворювання ще нижча. Але основна проблема, яка зараз виникла, пов'язана саме з економічними складовими. Тобто все почалося з зменшення ціни нафти, і це викликало великі-великі економічні проблеми в таких країнах, як Сполучені Штати Америки, по-перше, і, по-друге, відповідно, всі країни світу відчули цей процес. І тому я, як економіст, і знову ж таки кажу, я вважаю, що на сьогодні немає жодного економіста, який може чітко прогнозувати, як буде виглядати економічна система світу після завершення цих, відповідно, негативних наслідків. Є дуже багато сценаріїв, які розробляють різні економічні групи, є дуже багато сценаріїв, про які кажуть окремі економісти, але кожен з них каже те, що більш за все буде негативних наслідків саме в Сполучених Штатах Америки, відповідно, в яких національна валюта є долар, відповідно, за тими папірцями яких ви стоїте в черзі і віддаєте нашу гривню. Тому я вважаю, що, по-перше, люди мають зрозуміти, чи потрібно їм взагалі відмовлятися від національної валюти на період закритості нашої економіки. А по-друге, яку саме валюту, якщо все ж вони таки захотіли придбати, їм треба брати. Тому
це дуже-дуже складний процес, і кожна людина має приймати рішення особисто, тому що я кажу, на сьогодні жодних економічних процесів, які б казали про негативні наслідки для національної гривні, не існує. В нас достатня кількість внутрішніх національних ресурсів, у нас достатня кількість товарів та послуг, у нас достатня кількість медичних препаратів, які ми можемо надавати не людям, які просто хочуть їх отримати, а дійсно тим людям, яким потрібна ця медична допомога. І тому ця інформація є, ця інформація присутня, але негативний вплив саме сарафанного радіо, саме слухів, які розповсюджуються, набагато більший. Тому моя точка зору така, що на сьогодні основна проблема, як вже сьогодні сказали, це відсутність якісної інформації від різних органів влади, від різних експертів, від різних авторитетних джерел, які б мали кожної там години, кожної там дві години, раз на добу розповідати про те, що все добре, все нормально, у нас все під контролем, все стабільно, тобто кількість товарів достатня для людей, кількість медичних препаратів достатня, гривня у нас стабільна валюта. Вчора, коли я був на зустрічі з одним чоловіком, на початку зустрічі він мені каже, о Боже, гривня обвалилася, вже коштує більше 30. При мені він зателефонував своїй довіреній особі і сказав, щоб та срочно бігла, купувала там $10,000. Коли наша зустріч з ним завершилася, долар вже коштував 28-20. Він був дуже розчарований, але знову ж таки кажу, це вибір кожної людини, і він має бути обґрунтований на якихось якісних даних. Це головне в житті, тому я всім рекомендую використовувати саме провірені дані, а владі і експертам рекомендують надавати не власну точку зору, а достовірну інформацію. Скажіть, будь ласка, можна спрогнозувати, що буде з доларом, наприклад, до кінця весни? І що може вплинути на його якісь коливання або вгору, або вниз? Ну, по-перше, якщо питання постає, що буде з доларом, то взагалі економічна система Сполучених Штатів Америки зараз знаходиться в дуже поганому стані. Тобто такого спаду економічної активності, який ми бачимо зараз, не було майже ніколи. Я не є фахівцем фондового ринку і хочу сказати, що аналізую інформацію лише зі статистичних даних, які отримую від провірених джерел. Але майже кожного дня ми бачимо падіння показників фондової активності в Сполучених Штатах Америки, там, де іноді на 7%, іноді на 10%. На минулому тижні вони взагалі зупиняли свою діяльність, тому що було дуже велике падіння. Про що це каже падіння? Це каже про те, що вартість американської економіки стає все меншою, меншою і меншою. Тобто інвестори вже не бажають вкладати великі гроші в купівлю американських або взагалі акцій якихось інших компаній. І це є великою відповідно проблемою саме для долару, тому що вартість долару пов'язана не лише з тим, як його активно купують, в тому числі і мешканці України, а й в тому, як працює економічна система цієї країни. І як ми бачимо за показниками, її падіння велике, ну, майже кожного дня все більше і більше. Чим це все завершиться, ніхто не може казати, тому що зараз Сполучені Штати Америки, вони ж це краще, ніж мене, розуміють, як там відбувається все. І вони пробують різними інструментами, про які я не буду зараз розповідати, бо це дуже складні процеси, вони не для нашого глядача, да, і взагалі це Америка, вона дуже далеко. Але вони пробують цю ситуацію вирівняти, але знову ж таки, кажу, дуже великий негативний фактор, перш за все це знову ж таки не вірус, а перш за все це падіння вартості нафти, яка відбувається майже кожного дня, і тому це дуже негативно впливає на економіку Сполучених Штатів Америки. Все залежить від того, тобто, якщо ми кажемо просто про долар, що буде з ним далі, ну, відповідно до діючих норм світової діяльності, він як був, так і залишиться міжнародною валютою, але зараз, я вважаю, йдуть дуже глобальні зміни з приводу того, що країни будуть відмовлятися від використання долару як якогось еквіваленту, і, відповідно, це так само негативно вплине на вартість долару по відношенню до інших валют. Це підтверджує те, що європейські країни, які зараз
окремо одна від одної починають свою економічну діяльність, показують з приводу того, що вони повертаються до індивідуальності, а не до загального вирішення проблеми. Якщо казати про питання, пов'язане з курсом долару по відношенню до гривні, то тут ще складніша ситуація, тому що входить інший фактор, а саме економіка України. Тобто на сьогодні ми бачимо, що курс долара по відношенню до інших валют має бути негативним. Тобто він зменшується і зменшується і зменшується, тому що економіка Сполучених Штатів Америки найбільше зараз страждає від цих всіх процесів. Тобто всі інші валюти, вони так само падають, але не так швидко, відповідно, як до долара. І тут є гривня. Що ми бачимо на сьогодні? Якщо наша влада, якщо наш уряд буде мати можливість, саме мати можливість використовувати фінансові інструменти для підтримки національної економіки в цей складний період часу, то гривня буде більш стабільною, відповідно, ніж долар. Тому що ми дуже швидко отримаємо негативний вплив, який є зараз в країнах світу, пов'язаний з обсягами споживання товарів та послуг. А я знову ж таки кажу, на сьогодні ми вже його маємо, але це початок тої економічної кризи, яка почалась у всьому світі. І для України вона так само буде негативною. Але ми маємо мати фінансові інструменти. І ось на цьому тижні уряд звернувся до МВФ з проханням надати фінансову допомогу. Тобто я розумію, що в уряда є якийсь план, але для реалізації цього плану у нас не вистачає фінансових коштів. Тому що я вважаю, що у нас адекватний уряд, який знає, що якщо ми просимо кошти, то ми знаємо, куди ми їх будемо витрачати, а не просто просимо кошти для того, щоб потім шукати, яким чином їх видавати. І тому на сьогодні я вважаю, що не треба панікувати, і курс долара до періоду завершення карантину в Україні не буде великою кількістю змінюватися, якщо не буде прийнято якихось радикальних мір, як з точки зору економіки Сполучених Штатів Америки, якщо ми розглядаємо курс гривні до долару, так і з точки зору українського законодавства. Дякую. А те, що відбувається, наприклад, зараз там з торгівельними центрами, з купівельною спроможністю наших людей, я розумію, що це вплине на економіку країни, але яким чином і чи будуть там дуже, дуже страшні наслідки для неї, чи не буде, можливо? Це дуже складне питання, його треба дещо розділити. І я спробую не загубити свою думку і розкласти його відповідно до певної мозаїки, щоб ми отримали якісну картину. По-перше, що таке торгівельні центри? Це малий і середній бізнес, який, відповідно, має існувати. Для того, щоб він існував, в нього мають бути покупці. Якщо покупців немає, в цього бізнесу виникає основне питання – з чого йому сплачувати податки? Зараз ми отримали законодавчі зміни з приводу того, що звільнюються юридичні особи від сплати певних податків та зборів на період карантину. Що це каже про те? Що державний бюджет та місцеві бюджети недоотримують певну коштів податків та зборів, які були заплановані на цей рік, але змінами законодавства вони їх не виплатять. Негативно чи це позитивно? Негативно. Тобто держава планувала отримати там якусь суму гривень для того, щоб потім використовувати їх на певні потреби – соціальні, економічні, культурні тощо. Цих грошей вони не отримають. Бізнес цих податків не сплатить. Друге. Люди, які працюють в цьому малому і середньому бізнесу, навіть якщо їх звільнять від сплати податків та зборів, навіть якщо їх звільнять від сплати орендної плати, якщо вони орендують якісь ділянки та послуги, навіть якщо їм скажуть нічого не платіть, нічого не робіть, виникає просте одне питання. Звідки їм брати гроші для того, щоб заплатити заробітну плату своїм працівникам? Якщо ми покажемо про білих найманих працівників, які отримуються відповідно до діючого законодавства, то їх, я вважаю, зараз будуть всіх відправляти без збереження заробітної плати, відповідно, без компенсації тих грошей, які вони мали отримати. Про що це каже?
Мало того, що ми не отримуємо податки від тієї діяльності, яку роблять юридичні особи, ми ще не отримуємо можливості в того, щоб покупці приходили в магазини і придбали товари і послуги і запускали економіку, тому що грошей в людей просто не буде в тої кількості, якої була до карантину. Тому що надходження фінансових коштів зараз буде мінімальне або обмежене взагалі повністю. Тобто це другий негативний вплив, який очікує економіку в цілому. Тобто люди не зможуть якісно задовольняти свої потреби відповідно до споживання товарів та послуг, враховуючи те, що в них не буде можливість використовувати ті кошти, на які вони планували в отриманні заробітної плати тощо. Третя проблема – спекулятивна, про яку ми почали казати декілька хвилин тому. Це дуже велика проблема. Ми майже кожного дня чуємо про те, що там маски кудись вивозять, дезінфікуючі засоби кудись вивозять, люди придбають у великій кількості якісь товари та послуги. Як я вже казав, сіль ще у деяких людей не завершилась, але він все рівно йде і купує ще більше і більше обсяги. І тому на сьогодні дуже важливо використовувати інструменти стримання цього натовпу, стримання цього ажіотажу, тому що це дуже так само є негативним впливом на економічну діяльність. Якщо сьогодні держава не буде контролювати процеси придбання товарів та послуг, то будь-яка торгівельна мережа, будь-який виробник не зможе задовольнити цей спекулятивно сумасшедший попит. Тобто люди будуть придбати, а виробник не може виробляти безмежну кількість продукції, вона є обмежена. Тому я завжди кажу, треба бути розумними, треба використовувати перевірені дані і відповідно треба розуміти, що ми живемо, хвороба не є смертельною в великій кількості, тобто там, як я вже казав, менше ніж 3% смертельних випадків по відношенню з іншими відомими хворобами, це взагалі ніщо. Єдина проблема цієї хвороби пов'язана з тим, що вона дуже швидко розповсюджується, але знову ж таки кажу, ніякої проблем в тому, що в людини є насморк або сухий кашель, не є. Починайте лікуватися тими засобами, які є, і не купуйте великі кількості медичні маски, не купуйте тести на коронавірус, не ставайте в черги за доларами, не ставайте в черги в лабораторії для проходження тесту на коронавірус. Треба завжди довіряти фахівцям. Фахівцям в економіці, фахівцям в політиці і, відповідно, фахівцям в медицині. Дякую вам дуже. Додати немає чого. Зазвичай я закінчую якимось, не знаю, порадами і підсумовую все, що говорить спікер, але зараз сказати нічого. Слухайте фахівців, будьте спокійними, зберігайте здоровий глузд і будьте здоровими. Дякую вам за увагу. З вами була Наталія Гейман, Кирило Огданський. І гарного настрою. До побачення.